Бердянськ, Маріуполь, Мелітополь. Що відбувається у містах, які російські військові вважали для себе безпечними? Як реагують на влучання по військових об'єктах російських окупантів жителі цих міст? Наскільки обстріли цих об'єктів можуть вплинути на здатність російської армії оборонятися на окупованих територіях півдня? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини при Азов'я. Далі про війну на півдні України. Вночі 25 травня в окупованому Бердянську Запорізької області пролунали 6 вибухів. За попередньою інформацією, уражені склади із бойовими комплектами та склади паливно-мастильних матеріалів. Цю інформацію повідомила Суспільному голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина. За її словами, також є втрати особового складу російських військовослужбовців. Керівниця прес-центру Об'єднаного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк 28 травня в ефірі 24 каналу зазначила, що із кожним днем російські військові почуваються менш захищено на окупованих територіях. Постійні вибухи, точні влучання у ціль вже не просто непокоїть окупантів. Усе вказує на те, що вони починають планувати втечу, каже Гуменюк. В тимчасово окупованому Бердянську спостерігається таке вже згортання речей, документів, такі передвісники великого руху в напрямку Запоребрік, тому що представники окупаційної влади також вже відправляють свої родини подалі, вже намагаються вивозити цінності і документи. А це, як правило, ті, хто володіють більш-менш об'єктивним розумінням розвитку обстановки на найближчі дні, вони починають першими. А вже побачивши їх рухи, за ними підтягуються і колаборанти дрібніші такі, які понижче рангом. Міський голова Мелітополя Іван Федоров 30 травня повідомив, що напередодні вибухи пролунали на стоянці російських військових автівок у Михайлівці. Також 29 травня ввечері вибухало в районі військової бази РФ біля 19-го ліцею у Мелітополі. Ворог саме наше місто обрав сьогодні як свій адміністративний та логістичний центр. Останні декілька тижнів ми бачимо, що насичення російськими військовими зростає. А це бачать наші мешканці, які залишились в тимчасовій окупації, по кількості автівок, по кількості російських військових та переодягнених військових. Вчора в цілому був насичений на бавовну день у ворогів на території тимчасово окупованого Мелітопольського району. Спочатку це була Михайлівка, це селище, яке знаходиться буквально в 30 кілометрах від тимчасово окупованого Мелітополя, де пролунало одразу 4 гучних вибухи. І що цікаво, вони пролунали там, де завжди було скупчення техніки та концентрація ворогів. Раніше, 25 травня, жителі окупованого Мелітополя повідомляли про чорний дим, який здійнявся над аеродромом. На думку міського голови Івана Федорова, дим може бути наслідком займання пального, яке на цьому об'єкті зберігають російські військові. Представник окупаційної адміністрації захопленої частини Запорізької області Володимир Рогов у коментарі російському інформаційному агентству ТАСС 29 травня зазначив, що, цитую, «небезпека контрнаступу Збройних сил України у регіоні зберігається». За його словами, про це свідчать численні обстріли регіону, у тому числі далекобійними ракетами та війська, які зосереджені біля лінії зіткнення. Голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина у коментарі новинам при Азові розповіла, що протягом останнього тижня у місті було дуже гучно. Куди саме влучили Збройні сили України – відомо, але очільниця адміністрації закликала не видавати цю інформацію у публічний простір. Наша перемога, на нашу думку, набагато цінніша за кількість переглядів та підписників. А що стосується самої бавовни та того, що ми можемо казати, то за останні 3 дні ЗСУ зробили дуже багато росіян 200-ми, ще більш 300-ми. Були 100% влучання у міста розташування особового складу окупантів. Також знищили установки С-300, склади БК та паливо-мастильних матеріалів. Окупанти на сьогодні дуже паникують, глушать зв'язок, щоб приховати переміщення своєї техніки.
але безуспішно, бо наші люди, наші містяни, бердянські, бердянці знаходять усілякі інші способи допомогти ЗСУ, щодо отримати, щоб вони отримали оновлену інформацію щодо розташування усіх самих позицій. Вікторія Галіцина розповіла, що багато поранених російських військових перебувають у лікарнях Бердянська. Втім, офіційно окупанти не визнають свої втрати. Перевірок не, на щастя, не почастішало, бо їм окупантам ніколи це робити. На щастя, вони вже не знають, як пояснювати постійні прильоти. Щоразу говорять, що це такі в них навчання. Такі прям, що здання рушаться. І так, є передислокація особового складу. Вони вчора і сьогодні покидають бази відпочинку, дитячі табори, та переміщаються у приватний сектор та дачі Бердянська та Бердянського району. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Депутат Запорізької обласної ради Павло Тимофєєв розповів, що вогневе ураження сил російської армії у Мелітополі відбувається майже щодня. Це тильові бази, бази дислокації, казарми. Тобто майже кожного дня лунають якісь вибухи або в місті Мелітополя, або на околицях. Але все одно окупанти вважають Мелітополь таким собі тиловим форпостом, тому жодних заходів з евакуації наразі в Мелітополі не проводиться. Гуманітарна ситуація не зазнала жодних змін. Тобто працюють і аптеки, працюють і мережеві магазини, супермаркети, власниками яких є колаборанти. Тому ситуація гуманітарна, вона більш-менш стабільна. Російські окупаційні сили продовжують створювати нестерпні умови для життя місцевого населення, каже депутат. Зараз масова так зване ГУП «Таврія Енерго» – це колабораційна компанія, яка начебто займається поставкою електрики. Зараз вони масово ходять по домівкам, вимагають укладання договорів на поставку електроенергії. Навіть по тим домівкам, які сплачують справно, вони все одно вимагають ці договори, а договір можна оформити лише за наявності так званого російського паспорту. Зараз масово вони переводять всю систему охорони здоров'я під російську систему, яка вимагає у кожного наявність медицинського сертифікату медицинського страхування. Ті пенсіонери українські, які не пішли за російську пенсію, да, вони позбавлені як пенсійних виплат, так і можливості отримати цю страховку. Без цієї страховки жодна лікарня, жодна поліклініка, жоден лікар не буде надавати жодну безкоштовну допомогу. Ми бачимо також, що так зване Міністерство майнових справ окупаційної адміністрації кожного дня оприлюднює дуже великий перелік майна, яке згідно рішення окупаційної адміністрації прийнято рішення щодо націоналізації. Російські військові у Мелітополі здебільшого розселяються по квартирах і будинках місцевих жителів, додав Павло Тимофєєв. Ну, насправді Мелітополь відноситься здебільшого вже до третьої лінії оборони. Це така більш тилова, да, територія для нашого ворога. І тому вони намагаються розсереджувати дислокацію своїх військ і вже не використовують, як правило, не використовують приміщення соціально-культурної сфери для розміщення своїх казарм. Ми бачимо, що їх просто розквартирують, розселяють по будинкам. Дуже часто, коли відбувається ротація з передової на другу або третю лінію оборони, їм дозволяють переодягнятися в цивільний одяг. І ми бачимо, що в тому ж Мелітополі дуже багато з'явилося приїжджих, да, з характерним російським таким акцентом. Бачимо, як дуже великий є попит на літній військовий одяг. Вони ходять по ринкам, мають гроші, скупають одяг, тому що
те забезпечення, яке їм забезпечує Міністерство оборони країни-агресора, я так розумію, що воно не задовольняє вимоги літнього часу. Це новини при Азов'я. У цьому випуску докладно про поточну ситуацію на півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко 28 травня у своєму телеграм-каналі повідомив про вибухи навколо міста. За його даними, вони були у Мангушському районі, а також між Мангушем, Нікольським, Маріуполем і у Волновасі. 29 травня протягом всієї ночі російські військові вивозили вбитих, поранених і решту кадрового складу з місця влучання у Юрівці, що у Маріупольському районі, повідомив Андрющенко. За його інформацією, карет швидкої виявилося катастрофічно недостатньо. У місці ураження був не лише склад боєкомплекту, а й велика кількість техніки та центр керування. Тут розміщувалися системи забезпечення зв'язку та радіоелектронної боротьби. 30 травня радник міського голови Маріуполя також повідомив про два вибухи у районі заводу «Азовсталь». Директор Маріупольського телебачення Микола Осиченко зазначив, що Маріуполь перестав бути тиловим містом для російських військових. Тиждень тому приліт дуже гучний по селу з дуже мальовничою назвою «Республіка». Там було знищено як мінімум 250 окупантів. Днями ось цими дуже багато прильотів по базах відпочинку на Азовському узбережжі. Всім відомо, що на тих базах живуть окупанти. І там така штука, що чим краще база, а там були дуже гарні бази, да, там дуже чисте море, дуже тепле море. Так ось на найгарніших базах жили, скажімо так, найпривілегірованіші окупанти. Це кадирівці, це кадрові військові Росії. І саме по них зараз луплять наші. Представники російської ФСБ, які базувалися у Маріуполі, вже виїхали з міста, каже медійник. Їм стало достеменно зрозуміло, що по Маріуполю буде летіти. І ти ж розумієш, що коли в тебе розбите місто, дуже, дуже мало місць, де можна розташовувати бази, де можна розташовувати офіс ФСБ. Тому всі знають, де вони були, всі знають, де ремонтується техніка, всі знають, де відстоюється техніка. До речі, минулого тижня також дві ракети вдарили по території Азовсталі. То наші ракети, так, але вони вдарили по вертольотному майданчику, яким користувалися окупанти там. Тобто його більш немає. І дуже дивна картина, ось для як для мене, так, у Маріуполі. Окупанти розуміють чітко, що то вже не тилове місце, місто, і вони думають, як розквартирувати особовий склад далі, так, щоб вони, бодай хтось вижив. Кадрових російських військових у Маріуполі небагато, розповідає Микола Осиченко. Маріуполь віддали на, скажімо так, на керування там чи ще щось Рамзану Кадирову та його людям. Так, тобто там дуже багато оцих жителів гір. Вони контролюють місцевий бізнес. Вони контролюють як малі оті шматочки легального бізнесу, то що там є зараз. Так і величезні шмати нелегального бізнесу, тому що Маріуполь – це порт. Маріуполь – це місто, яке стоїть саме на тому омріяному Путіним сухопутному коридорі в Крим. І Маріуполь – це така собі точка, куди з Росії їдуть вантажівки, і потім вони роз'їжджаються, хто на північ, хто на захід. Да? Тобто і те ж саме коїться в обратному напрямку. Да? Тобто всі потоки сходяться до Маріуполя, потім їдуть на Росію або сухопутним коридором цим, або ж через порт. Здебільшого у місті саме воїни Кадирова –
та представники оцього армійського корпусу ДНР. А кадрових військових Росії там дуже мало. Російські окупаційні сили намагаються приховати інформацію про влучання від місцевих жителів. Вони їм кажуть, що це якісна робота їхньої ППО здебільшого. Потім, коли вже ніхто в це не вірить, так вони кажуть, що слухайте, прилетіли якісь ракети, вдарили там десь, де нічого нашого немає. От, але ж вони здебільшого не пишуть навіть про це. Вони уводять фокус уваги людей в інші боки. Тобто вони їм пишуть про успіхи російської армії, яка там гей, вони їм пишуть про Бахмут, вони їм пишуть про відновлення Маріуполя, вони їм пишуть про ті вибори. Так, вони намагаються робити так, щоб інформаційне поле воно було настільки щільним, щоб там не було місця для оцих вибухів. Тобто вони не хочуть, щоб маріупольці зрозуміли, що ніякого тилового міста вже немає. Міністр оборони України Олексій Резніков 28 травня в ефірі телемарафону розповів, що українські військові вже використовують далекобійні ракети «Шторм Шедоу». За його словами, зі всієї кількості пусків цих ракет, які вже відбулися, всі 100% влучили по цілях, визначених Генеральним штабом. Директор українського військового порталу Defense Express Сергій Згурець зазначив, що протягом останніх 2-3 тижнів кількість ударів, які Збройні сили України завдають вглиб окупованих територій, суттєво зросла. Це стосується і Запорізького напрямку, і Херсонського напрямку, і навіть на сході, коли там говоримо про ситуацію за Бахмутом. Тобто зараз удари наносяться по всій лінії фронту, і ця кількість суттєво зросла за останні 2 тижні. Фактично це вчетверо більше, ніж було за 2 тижні перед тим, і в середньому десь наноситься до 100 ударів на добу, що є власне таким стабільним і високим показником в порівнянні з іншими періодами ведення бойових дій. І це збільшення якраз пов'язує з тим, що Україна отримала нові можливості для нанесення таких ударів на відстані від 80 кілометрів і більше. Тому що до цього часу головно ми використовували «Хаймарс», які мають дальність 80 кілометрів, а після появи з 11 травня в арсеналі української армії ракет «Шторм Шедоу» від Британії удари в глибині суттєво збільшилися. На Приазов'я знищується значна частина цілей, каже експерт. Коли ми говоримо про Мелітополь, Маріуполь, Бердянськ, і цілі, які обираються для знищення, власне, є такими, що послаблюють можливості російської армії керувати військами, підтримувати ці війська в боєздатному стані з огляду на брак боєприпасів, і також знищується скупчення техніки. Так що в будь-якому разі зараз ми говоримо про 3 центри тяжіння цих ударів. Це головно керівництво, боєприпаси, запаси боєприпасів і ворожа техніка. Це чимось нагадує ситуацію, яка відбувалася перед початком Харківської операції, коли була звільнена значна частина території, там 6 тисяч квадратних кілометрів, де власне широкомасштабним таким швидким діям наземних підрозділів передувала тривала кампанія, пов'язана зі знищенням командних пунктів, баз зберігання. Українська сторона також впливає на російську армію інформаційно, зазначив Сергій Згурець. Виходить такий достатньо емоційний відео з молитвою за Україну, де говориться про те, що настав час повертати своє. І це відео, думаю, щоб побачив і противник, побачив ту техніку, яке на оснащенні української армії, побачив оснащення тих бійців, які будуть вибивати ворога з окопів. То думаю, що це викликає певний переляк і побоювання. Так само і військові передумови для підготовки наступальних дій, це якраз удари по об'єктам глиб території противника, вони так само впливають на моральний дух противника, на його спроможності забезпечувати сталу оборону.
Утім, російські військові будуть оборонятися на запорізькому напрямку з усіх можливостей, каже експерт. Ми розуміємо, що запорізький напрямок він є таким, що Україна, якщо почне наступ на цій ділянці фронту, вона має проводити наступальні дії достатньо швидко, оперативно, тому що це відкритий простір, і там фактично далеко видно, де що відбувається. Я думаю, що якраз тут буде важливий наголос на тому, що атак буде декілька на різних напрямках, аби у ворога мінімізувати можливості для орієнтації на полі бою. Далі це буде якраз підтримано резервами, і ці такі потужні клини мають розрізати оборону противника, і що, власне, забезпечить швидке просування для наших збройних сил. Хоча розуміємо, що можуть бути різні виклики. На певній ділянці фронту ворог може забезпечити більш-менш сталу оборону, тоді це буде впливати на коригування наступальних дій з української сторони. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз українська армія, сили безпеки оборони намагається, по-перше, вести ворога в оману, зламати його бойовий дух і завдати максимальних збитків на етапі підготовки до наступальних дій з української сторони. Сергій Згурець прогнозує, що удари в глиб оборони російської армії будуть здійснюватися ще щонайменше декілька тижнів. Я думаю, що цей процес буде тривати ще декілька тижнів щонайменше, і він буде тривати по всім ділянкам фронту, аби за рахунок на підставі аналізу масованості ударів противник не міг вирахувати місце основного удару. Сподіваюся, що таких місць основного удару буде декілька, одне з них буде відволікаючи, інше стане потім основними, і власне після цього якраз почнеться наступальні дії вже наземними підрозділами. То це воно буде залежати від того, як буде складатися ситуація на кожній ділянці фронту, тому що зараз, власне, не лише питання знищення ворожих цілей, але чіткий аналіз розвідувальної інформації на кожній ділянці фронту, тому що там, де буде у ворога максимальна слабка ділянка, я думаю, що це якраз буде пов'язано з тим, що ця інформація буде врахована Генеральним штабом по вибору місця удару і часу удару. Розповів директор українського військового порталу Defense Express Сергій Згурець. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну та називає це спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини при Азов'я. Тримаємося. Новини Приазов'я.